Майдан очима вінничанки Марії Мельник побачив увесь світ. Дівчина відзняла два відеоролики про революційні події у столиці України. Перший ще у січні, його ідея – боротьба українців із тираном, а от друга робота – це гімн Янголам Небесної Сотні. Із авторами відео, що зібрало тисячі переглядів, спілкувалася Лариса Бондар. «Мені болить, моя країна. Це видно по очах авторки проекту Марини Мельник. У них сльози, як розповідає про свій відеоролик. Це вже друга робота дівчини на тему Майдану. Вона сколихнула інтернет. За тиждень тисячі переглядів і коментарів. Хоча дівчині просто хотілося розповісти, як болить трагедія Майдану. «Був один альбом, де були зібрані повністю всі фотографії загиблих людей у нас на Майдані. Коли почала гортати ці фотографії, то складніше всього було дивитися на знімки, з яких я бачила посмішки, тому що я розуміла, що ці люди вже ніколи, на жаль, не зможуть посміхнутися своїм рідним, близьким». Відеоролик знімало до десятка небайдужих молодих людей. Кажуть, це неймовірні відчуття на межі нервового зриву. Їхня реакція на атмосферу, що оповила країну. «Це було не натхнення, тому що натхнення, мабуть, навіть шукають в якихось прекрасних речах, в якихось пейзажах, в якихось позитивних емоціях, а це було не натхнення, це був крик душі». А на знімальному майданчику – відверті сльози. Артистка та фотомодель Катерина Бошко зіграла Україну. В її уяві – це чорноброва та караоко-брюнетка. Однак вжитись у протилежний власній зовнішністю образ дівчина змогла завдяки бажанню допомогти країні. Это настоящие слезы. Не знаю, плохо это или хорошо, что это настоящие. Мне многие тоже спрашивали, говорят, ну ты ж не заплакала на камеру, нет? Типа это ж, ну как бы там, вы как-то там искусственно, вы ж там киношники, вы ж там умеете. Не умеем. Завдяки їм кліп відзняли за один день. Від напруги підгиналися ноги та трусилися руки, згадує Катерина. Загалом відчуття повної віддачі і спустошення. Адже не грали, а проживали ті події. То були такі емоції, які грати не потрібно було, бо це було чисто людяне вираження, скажімо так, жалю та болю за тих, хто помер в нашій країні. Необхідні декорації готували прямо у студії. У відеосюжеті акцент на національні кольори. Ними розмальовували щити і каски, перезнімали дубль за дублем сцени, на яких мирний Майдан став місцем жорстоких вбивств. Хотілося б, щоб люди ніколи не забували про це, і я думаю, що цей матеріал буде таким нагадуванням кожному, що сталося. Тепер дівчата разом мріють про останню частину трилогії. Хочуть бачити Україну квітучою, а її людей – щасливими. Україна, вона єдина, і все у нас буде добре. Щоб я не плакала в образі України, щоб у мене не був вінок із колючої проволоки. Я хочу, не знаю, вінок із кучі цвітів, кучі всього. Проект ніким не фінансувався та не підтримувався. Свою роботу відеоаматори присвятили пам'яті Небесної Сотні. Це погляд власними очима на трагедію всього українського народу. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».